Хочу почати з теми, яка сколихнула нас від учора. Цинічний розстріл українського військовополоненого. Відео поширили в мережі. Ми це бачили, ми це запам'ятали, ми це зберегли собі в пам'яті, і в серці, і на своїх комп'ютерах, для того, щоб не забути. На вашу думку, навіщо ворог розповсюджує це відео? Яка мета цього всього? Що вони хочуть нам доказати? Думаю, можливо, вони думають, що вони нас таким чином залякають. До речі, вітання всім з українського Бахмута. Але насправді це типова, звична ординська тактика росіян, якої вони дотримувалися століття. Вони ніколи не дотримувалися правил ведення війни. Вони завжди вчиняли цинічні воєнні злочини. Не тільки проти військових, а проти цивільних осіб. Це лише один доказ того, що з ними не може ніякої бути мови. І всі, хто з них прийшов на нашу землю зі зброєю, вони мають бути знищені. Так само, як має бути знищена ця потворна імперія, так звана Російська Федерація. Бо поки вона існує, ця країна зла до того часу, оце зло, злочини, геноцид. Якщо ми питаємо, чого вони так роблять, то згадаємо, що вони робили з нашими предками в часи Голодомору. Коли вони оточували мирні села, забирали їжу і вбивали людей найстрашнішою смертю. Зараз наше покоління, ми маємо найкращий в історії українців шанс за це все помститися. За голодомори, репресії, окупації. І тому це ви перше побачили таке відео. Ми бачили таке відео не раз. Ми бачили відео з коптерів, як вороги розстрілюють полонених. Ми чули в рації, як наші хлопці приймали останній бій, не здаючись, тому що знали, що там здаватися не можна, бо навіть попасти живим в полон до росіян – це підпасти під жахливі тортури. Ще на початку війни один з моїх товаришів на Київщині попав, звичайний волонтер, попав в полон, його тільки 6 разів водили на розстріл. Реально стріляли над головою, теж він пережив, він хоч вижив, його обміняли, він в Україні, але те, що він пережив, не хочеться побажати нікому. Тому це звична їхня тактика. Вони завжди так працюють, завжди так робили. На жаль, в Україні дуже мало вчили історії україно-російських відносин, дуже мало вчили своєї історії, тому дехто тепер дивується. Ми тут не дивуємося, тому що ми з першого дня війни стикаємося з їхніми злочинами, і тому ми знаємо, що наше завдання – їх вбивати. Кожного разу шукати, вишукувати, полювати за ними. Повірте, насправді, вони думали, що вони тут мисливцями жертви, насправді вони тут жертви. І оці їхні показові вбивства, розстріли, вони приводять тільки до того, що навіть ті, хто десь втомився від цієї річної війни в Багнюці, в Боті, навіть ті мають зараз такий злість і азарт, якомога швидше повбивати всіх ворогів, які прийшли на нашу землю. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Бахмуті, під Бахмутом? Тому що «Нью-Йорк Таймс» пише, що що Україна здійснила контрнаступ потужний, відкинула ворога значної частини Бахмуту. От ми читаємо це з іноземної преси, а хочеться послухати від вас. Наша формація, вже не 5-й окремий штурмовий полк, а 5-й окрема штурмова бригада, займає південну околицю Бахмута до села Іванівського, в тому місці, де вороги намагалися прорватися і перерізати трасу Константинівка-Бахмут. Тут ворог зупинений, його просування тут унеможливлене. Сьогодні вночі випав сніг і зранку було дуже болотисто, тому сьогодні ворог нещадно лупив з артилерії, знищуючи на нашій ділянці фронту. Ми тримаємо міцно. На жаль, війна в місті – це як життя в багатоквартирному будинку. Не завжди знаєш не тільки, що відбувається в сусідньому під'їзді, але й в тебе на площадці. Я звичайний солдат, тому можу казати, що відбувається в нас, на нашому відтинку. Що там відбувається на східному відтинку, в боях за річкою Бахмутівкою чи біля річки Бахмутівки на півночі. Тут ми тільки чуємо стрілковий бій і канонаду. Тому, на жаль, не можу ні підтвердити, ні спростувати. Єдине, можу зазначити, що люди мають не переживати, підвіз, ротація, вивезення поранених, все відбувається в нормальному, спокійному режимі. Так, ворог хаотично намагається обстрілювати дороги, але це робиться неприцільно, тому, в принципі, ситуація нормальна, терпима, жодної паніки немає. На жаль, про
якби про ситуацію, що відбувається в інших військових з'єднаннях, в інших частинах міста, сказати, на жаль, не можу. Учора було засідання ставки Верховного головнокомандувача. Я так розумію, що саме вчора вирішувалося, чи відводитимуть українські війська від Бахмуту. І от наше військово-політичне керівництво прийняло рішення, що ні, що Бахмут будуть тримати. Ну і Сирський кілька разів за останній тиждень приїжджав до Бахмуту. Скажіть, оцю інформацію як сприйняли воїни, те, що Бахмут треба тримати? Ми сприймаємо це спокійно. Для нас війна – це вже якби така, якби це не дивно здавалося, робота. Є наказ, ми його виконуємо. Вже дуже багато друзів, побратимів полягло в боях за Бахмут і Солодар, щоб його просто так здавати. З іншого боку, ми розуміємо, що є військове мистецтво. І, звичайно, війна – це мистецтво обману. І про все говорити в ефір, все видавати, всі таємниці не потрібно. Тому нам важко сказати, яке рішення ухвалить кінцеве наше керівництво. Ми тут, де ми є зараз, ми триматися можемо, ми тримаємося і ми готові це робити далі. З іншого боку, це ключовим завданням є загальна перемога. Тобто виграти ту велику шахматну партію і знищити ту російську потвору. В даному випадку, звичайно, Бахмут здавати не треба, як на мене, тому що це буде великий пропагандивний подарунок прес Путіну. В нього суцільні поразки в цій гарячій фазі російсько-української війни. Бахмут для них може бути таким стероїдом, коли вони будуть показувати мешканцям Росії, підігравати їхні імперські шовіністичні настрої, щоб вони знов там йшли в російську армію, проводити якусь додатковий набір, додаткову мобілізацію. Якщо ми тут відіб'ємо Бахмут, дамо по зубам тут росіянам, то я переконаний, це вже буде такий чітка ознака того, що війна рухається на швидке катастрофічне закінчення для Росії. Якщо цього не вдасться, ну то російські апетити розіграються, і нам доведеться ще трошки з ними повозитися, хоча зрозуміло, що стратегічно Росія вже програла. Скажіть, будь ласка, от як зараз виглядає Бахмут чи той район, де ви знаходитеся? Тому що ми на початку тижня дивилися на фотографії знищеної Мар'їнки, і це жахливо. Бахмут зараз в якому вигляді? Це ще не Мар'їнка, але немає жодного вцілілого будинку. Всі будинки пошкоджені, всі будинки горіли. Тобто Росія методично і в навколишніх селах, навіть там, де може і не треба було цього робити, росіяни хаотично закидають міста артилерією, мінами. Сьогодні працювала їхня мінометка, працювали сьогодні касетні боєприпаси російські, працювала по нас ствольна артилерія. Тобто постійно, хаотично наносяться артилерійські удари. Росія нічого не звільняє, і нічого, бо не може звільняти нічого на нашій землі, і нічого не захоплює, вона все знищує. Проблема от боїв за Бахмут є тою, що якщо Росія цілковито туди зайде, то жодного Бахмуту не буде. Це буде так, як виглядає Мар'їнка. Тому навіть з цього погляду дуже шкода, це старовинне козацьке місто Бахмут, місто, яке народило першого героя України в часи Революції Гідності, Дмитра Чернявського, який загинув в березні 14-го року на мирному мітингу в Донецьку. Місто, в якому колись під час визвольного походу Болбочана, після того, коли вигнали москалів з Донбасу, дислокувалася українська армія. Дуже хотілося б, щоб це місто збереглося, але станом на зараз жодного вцілілого будинку немає. І щогодини, буквально щохвилини, ворог все більше і більше перетворює це місто на місто смерті. Нам розказують, що ось-ось уже з'явиться техніка на території України, яка допоможе боротися з ворогом. Уже певне відео нам навіть показували, що в Польщі чекає ця техніка для передислокації сюди до нас. От ви там на місці чекаєте якихось підсилень тих підрозділів, які зараз під Бахмутом знаходяться? І чи, може, це вже відбувається? Ми перебуваємо на Донбасі безротаційно 9-й місяць. І, звичайно, по-людськи ми потребуємо і підсилення, і ротації, тому що дуже багато хлопців контужених, поранених, є загиблі. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз треба стояти тут. Краще ми будемо стояти тут, щоб ті хлопці, які готуються до контрнаступу, змогли гідно підготуватися.
Зараз проблема навіть не в техніці. Техніки трошки з'явилися. Нарешті я тут можу їздити на бронетранспортері, а не просто на бандеромобілі, як ми це робили. А проблема в набоях. Українська армія, на жаль, відчуває снарядний голод. Я працюю на американському гранатометі МК-19, називаю його Марко-19. І ми маємо, попри те, що інтенсивність боїв зросла в рази, кількість набоїв, які ми можемо використати, зменшилася кратно, інколи десятикратно. Якщо влітку я спокійно міг вистрілити до 300 гранат в сторону ворога, знаючи, де він, то зараз можу там 30, 3, 5. Відповідно, якщо менше артилерії, менше працюють наші гранатомети, менше працює наша мінометка, більше страждають українські солдати. Тому зараз, мені здається, те, чого нам не вистачає, багато хто каже, що потрібно додаткові частини в Бахмут. Не потрібно цього робити. Ми в Солодарі бачили, коли дуже багато військових частин, багато з них немотивованих, хаос, відсутність координації приводило, на жаль, до того, що ми місто втратили. Тут треба залишати мотивованих, тут треба, щоб було добре бойове злагодження, краще більше простріляних, а не новачків. Але нам, ми потребуємо більше набоїв, більше артилерійської підтримки, більше мінометів, більше гранат для гранатометів. Відтак тоді буде менше страждати піхота. Зараз весь тягар цієї війни на собі несе наша піхота. Пане Юрію, ви колись народний депутат, політик, зараз воїн. Ви знали, що Росія почне війну проти України? Готувалися до цього особисто? Я знав, що буде війна. В 2014 році я пішов добровольцем в Карпатську Січ. 24 лютого ми зібралися з моїм сином, 17-літнім тоді. 25 лютого ми вже взяли зброю і брали участь в бої за Київ. На жаль, син був неповнолітній, то його не взяли в військо. Продовжує навчання зараз. Я знав, що війна буде. З юності був в націоналістичній організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Ми вчилися, проводили спеціальні вишколи. Я знав це з історії своєї родини, бо мого діда вбили в Криївці в 44-му році, а другого забрали з хати, і ми не знаємо його долі. Я знаю це з історії свого батька, якого 9-річним вивезли в Сибір тільки за те, що він син українського буржуазного націоналіста. І ми про це завжди говорили, ми про це знали. І це якби геополітична аксіома. На одному геополітичному просторі незалежна Україна і імперська Росія існувати не можуть. І навіть якщо ми вийдемо на кордони 24 серпня 91-го року, моє тверде переконання, що це буде всього закінчення першої російсько-української війни в третьому тисячолітті, в 21-му столітті. Неминуче буде далі війна. Тільки знищення Росії як імперії, тільки створення природнього простору національних держав на території тієї потвори. Тільки це дозволить забезпечити мир і стабільність на довгу перспективу. Все інакше – це ілюзії. Росія вже, ви бачите, вона якби… Насправді вона цю війну вела з 24 серпня 91-го року. Просто війни сучасні ведуться по-інакшому. Спочатку це політична агресія, економічна, енергетична, світоглядова, інформаційна. Військо приходить на захоплену територію. Вони спочатку Крим захопили інформаційно, з грошами, політично, агентурою, а вже потім завели своє військо. Те саме було з Донбасом. Тому цю війну Росія почала 24 серпня 91-го року. А закінчити її можна тільки розвалом Російської імперії. Тільки єдина країна в світі на це здатна, і єдина нація в світі на це здатна українці. І ті відео, які ми бачимо, як вони розстрілюють наших полонених, як вони ставляться з нами, вони нас тільки мотивують. Бо, повірте, не просто бути вже рік в окопах, безмінно там 9-й місяць на Донбасі, але коли ми бачимо такі речі, це тільки нас надихає, це тільки додає спортивної злості. От ви говорите, що кінець воєн між Росією і Україною – це розвал самої Росії, але я так розумію, що до цього дуже обережно ставляться світові лідери і сильні країни, сильні в економічному і військовому плані. Всі хочуть, щоб от ми вийшли на кордони 91-го року, і там далі вже нібито якісь переговори. Як з цим бути? Ну, по-перше, маю внутрішнє переконання, що людський ресурс не безмежний, і в нас і в ворога вистачить на таку активну війну не більше, ніж до осені цього року. Тому куди ми дійдемо, що ми зробимо, отам і зупиниться. І може гірший варіант, що ми будемо мати заморозку на існуючій лінії, що частина України далі буде окупована. Ви правду кажете, що більшість країн світу не бачить світу без Росії.
і боїться того, що Росія не просто зазнає воєнної поразки, а Росія розвалиться, бо є проблема ядерного арсеналу. Є взагалі геополітична проблема, бо всі звикли до того, що існує Росія. Ніхто не звик для того, що існує незалежна Україна. Нам ще треба світу пояснити, хто ми для себе і хто ми для світу. Що ми найбільша європейська країна, що незалежна Україна, велика незалежна Україна – це порядок і стабільність в Євразії. Але ми це повинні пояснити світу, бо ми цього ніколи не робили. Нас сприймали, знаєте, Литву сприймали всі як велику європейську країну, а Україну як маленьку нікчемну. Відповідно, ми самі мусимо це змінити. І очевидно, що нас битимуть по руках, хапатимуть за руки, якщо Україна там перейде російський кордон, почне наступати військово. Але я думаю, сценарій буде інакший. Воєнна поразка Росії в Україні приведе до неминучої такої розвалу Росії зсередини. Боротьби еліт, повстання національних меншин, повстання національних окраїн, які, бачачи їх на цій війні, вибивають. І тут наше завдання буде реалізувати бандерівське гасло «Свобода народам, свобода людині» і помогти здобути незалежність і свободу тим, хто її має право отримати. Ну і треба думати, що ми будемо робити з російською зброєю. Це важливо. Тому що це єдина пересторога, що Росія – ядерна країна, всі бояться чіпати ядерну країну. Але повірте, після поразки в війні з Україною катаклізми в Росії – неминучі політичні катаклізми. І вони обернуться не лише фізичною смертю Путіна і того клану, який захопив владу в Росії, а вірю, що закінчиться фізичною смертю Російської імперії. У нас є одна хвилиночка, і в мене одне просте людське питання до вас. Ви сказали, що ви 9 місяців під Бахмутом. Чи не стомилися ви і чого ви хочете зараз найбільше? Ми 9-й місяць, не 9, а 9-й обдурювати не буду. Та хочеться звичайних людських речей. Поспати на ліжку, помитися, побути вдома, не просинатися вночі постійно, а просто нормально спати, тому що ми забули, що таке нормальний сон. А з іншого боку, ми розуміємо, що як солдати, чим швидше ми їх всіх повбиваємо, чим швидше ми за ними будемо полювати, не чекати, поки вони прийдуть, а самі їх і шукати, тим швидше ми повернемося додому і, вірю, поїдемо на море в Крим. Бо дуже-дуже хочеться поїхати в Крим туристом, диким, побродити по горах, по улюблених місцях.